Ви хочете відволіктися від суєти і турбот, занурившись в тепле море і вдихаючи п'янкий азовський бриз? Найзручніше місце для сімейного відпочинку з дітьми на Азовському морі – це готельний комплекс Плая дель Мар, який знаходиться на початку середньої коси Бердянська. Тут все розраховано на те, щоб повноцінно відпочили і дорослі, і маленькі відвідувачі. Відпочиваючих чекають комфортабельні номери з видом на Азовське море, якісний сервіс. Кожен номер повністю укомплектований для комфортного відпочинку. Меблі, телевізор, холодильник, кондиціонер, санвузол. На обгородженій території знаходяться безкоштовна стоянка, альтанки для відпочинку, мангали, кафе. Пологий пляж з дрібним оксамитовим піском, чисте відкрите море. Для дітей чудовий дитячий майданчик. Поруч з базою розташований відомий на всю Україну Бердянський аквапарк. Зверніть увагу, працює гнучка система знижок. Обирайте Плая дель Мар і ваше літо стане незабутнім.